Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Так і так буде правильно. І сьогодні, безумовно, як завжди, буде одна з таких, тому що настав час. Ну, знаєте, не те, що там зараз якесь там суперзатище, я б так і близько не міг сказати на фронті, але ну, в той момент, коли, напевно, в певному сенсі оперативна пауза, назвемо це так, є якраз смисл поговорити, трошки, знаєте, підняти голову над виром подій, спробувати черговий раз проаналізувати, що ж відбувається і як взагалі все це пов'язано з всякими такими видними, не дуже видними зв'язками з тим, що було. Ну, тобто, поговоримо про історію і про майбутнє. І про все це будемо говорити з відомим українським істориком, громадським діячем, публіцистом Сергієм Громенком. Вітаю, пане Сергію. Привіт, Богдане. Коли вже ти нарешті почнеш запрошувати нецікавих людей для неважливих розмов? Ну, я думаю, може розпочати сьогодні, пане Сергію. На чорт забирай, я вже, на жаль, сказав, що ти цікавий, все, вже нічого не буде. Ні, насправді у мене постійно є таке бажання сказати, хлопці, кошка кинула хотят, котят пусть как хотят, от, і шукайте гостей самі. Але кожного разу оце от беру і змушую себе на... Ну, я не знаю, як це правильно сказати. Нудити в фейсбуках. Ой, привіт, приходь до мене на ефір. Ну, ти в курсі, бо я тобі так само пишу. Ладно, ну, жарти жартами, але насправді, дійсно, з паном Сергієм дуже хочеться багато що обговорити. Ну, напевно, розпочнемо от дійсно дуже цікавий момент. Тим більше ти сьогодні цікавий пост про це сам написав. Про те, чим відрізняється Росія 1917 року від Німеччини 33-го і від умовно путінської Росії, тобто там 2000. Ну, я і хотів з тобою про це поговорити. От дивись. Особливо в світлі вбивства цього ублюдка, вовлення Владлена Татарського, пробачте, будь ласка, да, де там рашистська пропаганда його вже з Вєрою Засулич там порівнює і так далі. Я от хочу зрозуміти, наскільки дійсно Росія стала на шлях смути, тому що їх пропагандисти дуже люблять про це поговорити, в тому числі Ігор Іванович Стрілков, про те, що, мовляв, все, воєнне пораження, смута, 17-й год і от це от все. Наскільки багато ти, як історик, бачиш дійсно паралелей саме з тим сценарієм, який був тоді, от, з усіх точок зору, до закінчення війни, до поведінки еліти, до всього. Дуже цікаві були б твої рефлексії на цю тему почути. Ну, дивися, в Росії була не одна, а щонайменше три смути, якщо так взяти останні 500 років, коли можна говорити про Росію як про якусь цілісність. Перша з них відбулася після Івана Грозного, точніше, навіть же після його сина Федора. І взагалі оце слово «смута» походить саме з цього періоду, кінця 16-го, початку 17-го століття. Другою смутою називали революцію 17-20-го років. Ну і дехто говорив ще про смуту після 91-го, що найменше – це стосується подій 93-го осені в Москві і війни в Чечні. Тобто не можна сказати, що для Росії внутрішні громадянські конфлікти або смути в широкому сенсі є якимось новітнім феноменом. Не можна сказати, що Стрілков чи інші публіцисти взагалі не мають рації. Очевидно, що Росія рухається до чергового колапсу. Якщо ми подивимося на всі ці три смути, а ще дуже цікаво, що перед смутою є такий період, який, знову ж таки, вже в 16 столітті сучасники називали порухою. Тобто ще не розруха, але вже все зрушилося з місця, вже не так стабільно, як би хотілося. От поруха є. Якщо ми так подивимося, то на сьогоднішній день очевидно, що в Росії вже почалася четверта поруха, і дуже швидко, і дуже невблаганно все рухається до четвертої смути. Чому? От кінець 16, навіть ще не кінець. Остання третина 16 століття, на чолі, на троні сидить один з кумірів спочатку Сталіна, тепер самого Путіна, сидить Іван Грозний. Він починав своє правління дуже вдало, він там навіть може вважатися лібералом, за нього і новий церковний устав, і новий судєбник був ухвалений. Він завоював Поволжя для Московії,
Ну, коротше кажучи, фартило йому, звичайно. А потім, так, і на хвилі цього фарту він відкусив просто шматок більше, ніж міг проковтнути. Він почав війну за Лівонію в 60-х роках. І Лівонію-то він захопив, але проти нього виступили спільним фронтом Велике князівство Литовське з Польщею. А, які паралелі, скажи? От знову, Швеція, які паралелі? Безумовно, безумовно. А ще якраз в цей момент ситуативним союзником польсько-литовської держави був Кримський ханат. І зрештою це закінчилося тим, чим не могло закінчитися. Тобто Іван Грозний почав програвати війну. Іван Грозний почав репресії проти своїх найближчих підлеглих оточення воєначальників. Один з них не чекав, а втік в Литву і почав звідти писати пасквілі на царя. Курбський? Я думаю, що всі, хто вчився в школах, мали б хоч раз чути про князя Андрія Курбського, його переписку з Грозним, надзвичайно цікавий документ до сьогодні. Намагаючись переломити ситуацію, запровадив Іван Грозний опричнину, тобто фактично абсолютно нічим не обмежений терор, жертвою якого міг стати і найчорніший селянин, випадково зустрітий на дорозі, і патріарх. Патріарха, до речі, Філіпа задушили опричники. Це все не допомогло. Абсолютно не допомогло. Спочатку 1571 році кримський хан Девлет Герай спалив Москву дощенту. Потім через 10 років Іван Грозний остаточно програв війну в Лівонії і був змушений укласти мирні угоди, за якими втратив все завойоване і ще там шматки додаткові в результаті втратив вихід просто до Балтійського моря. Ну і потім помер, а син його був слабкий на здоров'я, скажімо, назвімо це політкоректно, і після його смерті все пішло по... пішло. І поруха перейшла просто в смуту, про яку ми також поговоримо. Перестрибнемо на початок 20-го століття, побачимо іншого правителя, якого дуже не любить теперішній Путін, але якого там обожнює Наталія Поклонська, Ніколай ІІ. І от Ніколай ІІ – повна протилежність, насправді, Івану Грозному. Це важливо, це показує, що не так принципово, хто сидить на троні, принципово, як він вчиняє. От він був малахольний, він був абсолютно ніякий, про нього казали, що от в Росії був цар Пушка і цар Колокол, а тепер ще є цар Тряпка. І оцей цар Тряпка в своїй малахольності проспав піднесення Японії, втрутився в війну з Японією, програв її, отримав революцію, пішов революціонером на поступки і в 1905 році запровадив Росії парламент. Це був, насправді, останній шанс для Росії розрулити мирно 20 століття. Якби вона пішла таким самим шляхом, як пішли інші європейські імперії, то, можливо, зараз би в нас не було б таких жахів, які були. Але цар був малахольний, але в нього в голові було вбито, що він хазяїн землі руської, і ділитися владою з якимись смердами – це нижче його царської гідності. І через 2 роки фактично він ту думу прикрутив, взяв її до нігтя. І так, потім просто закинув Росію в вир Першої світової війни, яка була абсолютно непотрібна Росії і народам, які її населяли, зокрема українцям. І цю війну він програв, що було абсолютно зрозуміло при тих умовах. І, власне, після чого поруха закінчилася, все його правління, і почалася друга смута. І нарешті третій період, це Горбачов, який не схожий ані на Івана Грозного, ані на Ніколая ІІ, але тим не менше, він хоча не починав війну, він успадкував афганську війну проти від Брежнєва, але тим не менше на нього припала ця війна, він мусив давати з нею раду, він мусив запровадити там гласність
перебудову, прискорені і тому подібні речі. І це призвело там до спалаху міжнаціонального насильства на національних околицях Радянського Союзу, до того, як повипадали просто там харчі з полиць магазинів, зникли. Оцей великий дефіцит, про який ми говоримо, який на фотографіях з тієї доби дуже, дуже чітко видно. І зрештою він спробував, як Ніколай ІІ, вирулити з допомогою парламента, запровадити там вибори частково вільні в 89-му, вигодував собі Єльцина на голову, а потім фактично на його користь втратив владу, і поруха там 85-90-го року закінчилася в 91-му переході в Смуту, в третю. Я не бачу, в принципі, можливостей теперішній Росії, путінській Росії, якось вирулити з тієї четвертої порухи, в якій вона знаходиться. Тому що є лідер на троні. Він не схожий на Горбачова і Ніколая ІІ, а схожий на Івана Грозного, але це не принципово. Важливо, що він насправді абсолютний правитель. Оце важливо. Він абсолютний правитель. Росія так само веде абсолютно безперспективну війну, яку вона програє або за японським сценарієм, або за сценарієм Першої світової чи Лівонської війни, неважливо. Вона її програє. В Росії повністю зруйнована стара економіка, яка будувалася там останні 50 чи 60 років на вуглеводнях в Західну Європу. І колись, я не знаю, можливо, це станеться завтра, а можливо, через рік, настане той момент, коли поруха сьогоднішня, яка вже тягнеться, ну, щонайменше з 14-го року, я думаю, що 14-й рік це був такий переламний, коли вона почалася, в цей момент поруха перекинеться в Смуту. Я багато над цим розмірковував, я не бачу жодної можливості уникнути, навіть якщо Путін завтра, чи навіть сьогодні, от, почує на це наш в цьому ефірі, і покінчить життя самогубством, Росію це вже не врятує. Абсолютно. Росія просто приречена на перехід від порухи до Смути, а от якою буде ця Смута, це вже окреме питання. Добре, ну це дуже оптимістична, звичайно, історія. Єдине, що я з того дозволу додам, знаєш, дуже для мене такий символічний момент, коли цей тупий кокаїнний ублюдок, я про Хлобистіна, да, коли він крикнув «Гойда», пам'ятаєш, да, на під час цього всього двіжухи, типа присоєднення захоплених територій. Мені здається, це дуже важливий симфонічний, символічний жест. Бо ця некокаїнна істота, вона навіть не розуміла, що воно до пуття оре. А насправді це ж символічно якраз було, знаєш, означення того, що реально Росія знову перетворюється на Московію. Бо Росія стала завдяки Україні, яка придумала і русський мір, придумала навіть мову свою, по суті, багато в чому віддала їм, в тому вигляді, в якому стала русський язик. А тепер вони повертаються назад на Московію з криками «Гойда», будуть різати одне одного. Мене це прям дуже сильно влаштовує, дай би так Бог воно і було. Але тепер от мені дуже цікаво продовжити цю тему. Тоді у всій цій історії хто ми? Тобто, по великому рахунку, виходить, що зараз, ну, історія зробила таку величезну петлю, да? І повернулася знову в 16-17 століття, тобто коли в Східній Європі визначаються, знову є два конкуруючих проекти. І, ну, і знову це ті самі проекти, тобто є Московія, і є, по великому рахунку, те, що потім стане річ Посполита, так як заводно назви, там, Міжмор'я, там, не знаю, Союз Польщі, Литви, України, не знаю, як заводно. І виходить, що нам треба себе порівнювати з цим державою чи з ким? От які ти паралелі тут бачиш, і, ну, чи є якісь історичні паралелі з якимись іншими країнами, на які нам варто було подивитися в нашій боротьбі і в плані прогнозування майбутнього? Слухай, це якраз належить до варіативної частини нашої історії. Тому що кожна ця зв'язка, поруха, смута 16 століття, потім два рази в 20 столітті, вона там в основі була схожа, все, ну, якщо ми дивимося з російського боку, то вона була схожа, а якщо ми дивимося з-за російського кордону, вона суттєво відрізнялася. І поки що важко однозначно сказати, в якому дусі для нас, для України в цілому, пройде оцей перехід від російської порухи до Смути. Тому що, з одного боку, ідеальний варіант –
Це насправді там, да, рубіж 16-17 століття, коли більша частина України, за винятком Чернігівщини, перебуває в складі Річ Посполитої, коли Кримський ханат є союзником, і вони всі разом нагинають Московію. Це от прям ідеальний варіант. Але з іншого боку, на іншому кінці спектру знаходиться найгірший варіант початку ХХ століття, коли маленька Україна затиснута між двома Росіями, білою і червоною, і між Польщею, і воює на три фронти, і кінець кінцем просто переможці ділять її, ну, не навпіл, але тим не менше. Те, що відбулося в 91-93-му, це якийсь такий посередній варіант, коли ми з одного боку формально втримали незалежність, але абсолютного суверенітету від Росії ще не здобули, цей процес трошки підзатягнувся. Тобто ми десь будемо знаходитися в цій рамці від 16-го до початку 20-го століття. Хотілося би, щоб ми знайшли такий ідеальний варіант, коли ми з одного боку повністю зберігаємо свою незалежність, а з іншого боку вступаємо в потужний регіональний цей воєнний союз, який дозволяє нам потім перейти в контрнаступ і самим забезпечувати демілітаризацію того, що залишиться після Росії, не покладаючись на союзників з-за океану. Але це, чи це відбудеться, і як саме це відбудеться, це вже не стільки питання до історика, скільки питання до актуальних політиків і дипломатів. Тут я можу лише гадати, а не сказати, що буде так і так, тому що є варіативна частина. Зрозумів. До речі, от я пам'ятаю колись з твоїм колегою, ну якщо брати історика, паном Владимиром Мараєвим, небезвідомим, от ми з ним теж намагалися в ефірі. Має залишитися тільки один. Ах, от так от навіть. То ти настільки агресивний, Сергій. Владлен залишився тільки один. А, в цьому сенсі. Ну ти ж да. Він і так один. Хто тут ще у нас є Владлен? Ну якщо ти натякаєш на... Ну, та це какой з нього Владлен? Це Вафлен Пельмінський, я вибачаюсь. Навіть конкуренції не було насправді за великим порахунком. А взагалі, да, в якому постмодерні ми, постпостмодерні ми живемо, що ми зараз обговорюємо вбивство літературного персонажа з книги Пілєвіна. Ну ладно, це вже так. Менше з тим. Дивись, я що хотів спитати. От ми намагалися знайти якісь аналоги історичні. Ну, аналогії завжди хромають на дві ноги, але ну, іншого методу у нас нема, звичайно. От що могло би нагадувати ту от боротьбу, яку зараз веде Україна, і на що це схоже? І от ми в результаті, знаєш, до чого прийшли? Що насправді, як це може парадоксально не прозвучить, воно схоже на війну Нідерландів за незалежність проти Іспанської імперії, яка тривала 80 років. І ну, ти все це розумієш. Звичайно, можна мені одразу кинути, що це не так, тому що Нідерланди якраз тоді в ході цієї боротьби взагалі стали, по суті, світовим гегемоном, і от це от все, і так далі. Але я маю на увазі з точки зору боротьби, і з точки зору того, що ну, швидко не буде, і дуже довго ця вся історія. Як тобі таке порівняння? Дивися. Кожне порівняння має свої сильні і слабкі сторони. Штука в тому, що Нідерланди програли половину своєї початкової території під час цієї війни. Так, це Бельгія нинішня. От, нинішня Бельгія, яка на початку теж опиралася іспанським завойовникам, зрештою була відвойована іспанцями назад. Так. І це, очевидно, ставить нас перед певними сумнівами щодо того, чи варто цю аналогію застосовувати в повному обсязі. Більше того, під час цієї революції, власне, під час цієї війни відбулася повноцінна капіталістична революція, так. І Нідерланди стали першими, які взагалі перейшли, ну, не першими, які запровадили капіталізм, але першими, які перейшли в оцю нову, так, буржуазну епоху і подали нову модель для всього світу. Потім Британія перейняла і тому подібне. В нашому випадку я не впевнений, що Україна зараз візьме і подарує світу, чи хоча б там Східній Європі, якусь новаторську модель, якусь нову революційну. Мені здається, що як це не парадоксально, Україна скоріше повертає якісь старі втрачені цінності, наприклад, там патріотизм і готовність до збройної боротьби, які за останні 50 років якось трошки девальвувалися в Європі.
Тому оця аналогія може працювати лише з точки зору тривалості. Можна дуже довго воювати проти колишньої митрополії, це правда. Але серцевина цих процесів все-таки інша, і я би шукав аналоги в Східній Європі, а не в Західній, щоб не постійно не застерігати від неправильних порівнянь. Ну, я з тобою абсолютно з одного боку погоджуюсь з приводу там частини території, хоча, знову ж таки, я дуже вірю і сподіваюся, що ми зможемо звільнити всю нашу землю, але, знаєш, я коли бачу заяви людей, типа товариша Подоляка, які заявляють, що ми, знаєш, протягом півроку захопимо Крим, мені прям дуже хочеться, щоб ця людина пішла в першому ряду тих людей, які будуть іти штурмувати Крим. Ну, просто тому, що, знаєш, я от зараз дивлюся, це так, сорі, маленькі алаверди, я просто тим більше кримчанин, тому я думаю, тобі це тим більше буде в певному сенсі боліти. Ти ж бачив ці фотки, як зараз росіяни риють в Криму укріплення, розумієш? Вони перерили все, як землеройки риють, розумієш? А потім оці люди, які зараз нам розказують про, що через півроку ми заберемо Крим, вони розказують, що ми добре готувалися до початку війни 24 лютого, розумієш? От росіяни зараз показують, що таке реально рить, до речі, укріплення. І мені страшно уявити, як українська армія буде все це штурмувати. Я вірю в те, що все це буде, і ми переможемо. Але якою ціною, як це все буде відбуватися, це прям мене іноді просто в стан грогі заводить, розумієш? Це так, маленькі сорі, але верди. Просто... Ну, я тобі скажу так, як кримчанин і як історик Криму, що якщо все пройде так, як треба, якби умовно я планував цю операцію, то до штурму цих укріплень взагалі б не дійшло. Ну, да. І здається, що Валерій Федорович, чи як його там? Валерій Федорович, Залужний, да. Валерій Федорович абсолютно не гірше розуміється на цьому. І цілком можливо, що до того взагалі не дійде. Можливо, дійде. Можливо, в менших обсягах. Але те, що ми не повторимо Бахмут, не повторимо Верден тільки з неправильного боку, в цьому я абсолютно впевнений. Я не знаю, чи це станеться за півроку чи за 7 місяців. Я не знаю, чи це буде наступного року. Тут забагато чорних лебедів, але шанс не сточити всю українську армію об ці укріплення в нас є, і тому я залишаюся обережним оптимістом в цьому питанні. Дай Бог, я підписуюсь під кожним твоїм словом, там можна довго говорити, знову ж таки, я не військовий експерт, я абсолютно не збираюся ліпити з себе знавця по всім питанням, ну, але розумні люди пишуть, що, в принципі, да, нам штурмувати їх не треба, нам треба вийти, грубо кажучи, на кордони Криму, умовно кажучи, там Бердянськ, Генічеськ, і просто-напросто зробити перебування завдяки будь-яких... Да, в принципі, там уже і хаймерсів вистачить навіть нинішніх, по великому рахунку. Перебування російських військ в Криму треба перетворити на пекло. Ну, і тоді, в принципі, це питання можна буде вирішити трошки по-іншому. Дай Бог, щоб так воно було. І от, власне, хотілося б продовжити нашу тему і спитати тебе от про цю історію, про яку я тобі казав. Тобто, чи рухається світ до Великої світової війни? Так. Я вже минулого року про це написав велику статтю, який стверджує, що не тільки ми не рухаємося до великої світової війни, якщо ми говоримо про Україну. Навіть більше. В теперішньому нашому стані Україна відвертає світ від Третьої світової війни. І тут знову скористаємося аналогією вже ж. Вибачайте, глядачі і слухачі, що постійно ми вдаємося до цього інструменту з Другою світовою війною. От Другій світовій, яка, на відміну від першої, розгорталася поетапно, ми точно можемо сказати, де була та точка неповернення, після якої вже можна було махнути рукою. Війна почалася би за будь-якого розкладу. А де можна було спробувати якось відіграти назад. Це історія з Чехословаччиною, а конкретно 38-й рік, Судетська область. Там ситуація була наступна, що в складі Чехословаччини існував регіон, населений переважно німцями. Там у німців, власне, були і свої партії, і навіть свої штурмові загони. І коли Німеччина нацистська зажадала цей регіон, то Британія і Франція пішли на поступки, дали можливість не просто цей регіон анексувати у Чехословаччини, а примусили фактично чехів піти на поступки німцям. І закріпили це спеціальним меморандумом, договором в Мюнхені. Це Мюнхенська змова.
Дуже багато паралелей між Мюнхенською змовою і тим, що відбувалося в 2014 році в Криму. Але найголовніша відмінність полягає в тому, що цього разу, в 2014 році, Захід не тільки не пішов на поступки агресору, він ще й не відмовився від підтримки України. В реальному, там, 38-му, точніше вже в 39-му році, Німеччина вторглась, незважаючи на гарантії, що і судет їм вистачить, вторглась в Чехословаччину. Чехословаччина була розділена, Чехія потрапила повністю до складу Німеччини як протекторат Богемії, Моравії. Словаччина здобула примарну незалежність якості сателіту, а Закарпаття, побувши один день незалежною державою, потрапила під угорське панування. І те, що відбувається сьогодні, те, що відбувається, ну, точніше, не сьогодні, а там з 24 лютого 22-го року, схоже на те, що було би, якби Мюнхенської змови не було. Нехай Німеччина, користуючись там перевагою, змогла би якимось чином примусити частину судетів відібрати, але Захід цього не визнав, Захід підтримує Чехословаччину, Захід постачає їй зброю, і коли в 39-му році німці знову переходять в наступ, то Чехословаччина відбивається, тому що західна підтримка за нею горою. І після цього Німеччина, ну не те, щоб вона взяла і одразу програла, там розпалася, Нюрнберзький трибунал і тому подібне. Не впевнений, не знаю. Але те, що в цьому випадку Німеччина би точно не мала сил і можливостей нападати на Польщу, а після того в результаті не була б оголошена війна з боку Британії і Франції, вся би ця волинка не затягнулася, то ми бачимо, що от в 22-му році ситуація дуже схожа. Україна завдяки західній допомозі і власній мобілізації вистояла. І тепер Росія вже не має сил почати Третю світову війну. Після України, якби, от уявімо собі, що події розгорталися би в теперішній Україні, як в тодішній Чехословаччині. Одразу була б завойована вся Україна, наступною, очевидно, була б Молдова, тут і двох думок не може бути, а потім, можливо, Фінляндія, ну і на закуску якась, можливо, з країн Балтії, хоча вони знаходяться в НАТО. І, ну, здається, там кілька місяців тому хтось з балтійських лідерів відповів на питання, чи буде НАТО воювати за Балтію. Тут сказали, тепер будуть, тепер ми переконані, що будемо. До початку Великої війни з Україною ми не були впевнені, що США за нас заступляться. Якби Україна впала, якби Україна не вистояла, Росія була б набагато ближче до початку цієї прямої конфронтації з НАТО, читай Третьої світової війни. Україна тримається, Росія сточує свої війська, і хоча повністю казати, що цього не буде, повністю виключати можливість ескалації деінде не можна, тим не менше, поки ймовірність цієї війни значно менша. А в 39-му році, як ми бачимо, в Європі Німеччина проковтнула залишки Чехословаччини, покинути на призволяще, потім вже в вересні вдерлася до Польщі. Тому я залишаюся при думці, що до тих пір, поки Росія не здолає Україну, Третьої світової війни вона не почне. Але не можна де правди діти, не тільки є Росія в цьому світі, яка прагне великої війни, і це вже, звісно, окреме питання. Зрозумів. Ну, от я ще що хотів спитати, розумієш, напевно, що найбільш цікаво все-таки в цьому моменті, бо, ну, звичайно, є там схеми, як розвивалися і складалися, от те, про що ти зараз дуже довго і цікаво розказував, взагалі, світові війни, але тут не можна, напевно, ми з тобою, в принципі, минулого разу про це говорили, але я просто волів би зараз це оновити, тому що Китай цікаво за ними споглядати, за його діями, і треба сказати, що або Китай розумніший, ніж ми думаємо, або вони все-таки більше торговці, ніж воїни. Що мається, ну, навіть неправильно, я кажу, не те, що там торговці, ніж воїни. Мається на увазі, що Китай – це країна, яка все своє життя була спрямована всередину себе. Їх мало цікавить, насправді, що відбувається навколо. Да, я так розумію, зараз вони вирішили капіталізувати свій вплив так, щоб просто всі решта були, так би мовити,
ну, не прислужниками Китаю, ну, в всякому разі, грали по його правилах, але при тому все одно Китай – це Китай. І вони все одно дивляться більше всередину себе. І от тому в мене виникає дуже, от, власне, сьогоднішні заяви Китаю. Ясна справа, що це зроблено як кивок до Макрона і Урсули фон дер Ляєн, які приїхали сьогодні до Сі Цзіньпіня на перемовини. Ну, там, де Тищук, напевно, да? Коли посол є, заявив, ребят, да какая там дружба з Росією? Я слідкую за новинами. Абсолютно. Да. Ні, я це людям пояснюю, тому що не всі за ними слідкують. Де посол заявив сьогодні Китаю в ЄС, що, типу, ребята, ну, вічна дружба з Росією – це просто риторична формула. Ви не думаєте, що це так просто. Ми не підтримуємо анексію Криму, ми не будемо їх підтримати СВО і так далі. Не схоже, скажімо, да, на поведінку умовного, там, не знаю, антикомінтерністського пакту, розумієш, перед Другою світовою, чи там якогось там потрійного союзу оцього от, Першої світової, де там всі один одному махали кулаками і кричали, як сильно вони їх будуть бити. І от тут у мене виникає дуже велике питання. От з твоєї точки зору, і за тим, ти, як ти все це бачиш, і знову ж таки, враховуючи історію Китаю, наскільки Китай взагалі має шанси дійсно не спробувати кинути і програти, а дійсно перемогти в цій великій, далеко не тільки економічній, військовій, а й ідеологічній, по суті, війні проти Заходу? Чи Китай, в принципі, на це і не збирається йти? Вони хочуть як-небудь там собі забирати Тайвань, а далі там порішати. От є, от за твоїм враженням, вони готові кинути виклик аж до світової війни? Чи вони якраз таки цього і не хочуть? Так, історія Китаю занадто довга, щоб можна було знайти якусь одну паралель і сказати, ось так буде, тому що так було. Насправді ми знаємо, що Китай розвивається певним чином циклічно. І це не в плюс і не в мінус, ну просто отак воно є. І деякі китайські держави, наприклад, тут найважливіший з усіх прикладів – це імперія Тан. На самому початку середньовіччя робили ставку на зовнішнє завоювання. Щоб слухачі собі краще уявляли, китайські війська в епоху Тан у 751 році дійшли до південної частини сучасної Центральної Азії, там, де теперішній Таджикистан і Киргизстан знаходяться. Тобто доволі вони пристойно просунулися на захід і навіть вступили у битву з арабами. От уявіть собі, наскільки потужною була ця танська експансія, що довелося її зупиняти арабському халіфату. Зараз араби так просто до китайців не дійдуть. З іншого боку, були і такі китайські династії, які забороняли навіть зовнішню торгівлю через океани. Не кажучи вже, це вже було, до прикладу, там в другій половині 15 століття, і палили великі оці їхні кораблі, щоб бува ніхто нікуди не плавав і нічого в Китай не возив, і з Китаю теж не возив. Ну, от така от була ізоляціоністська політика в китайських імператорів. Тому теперішній Китай, очевидно, може піти будь-яким з цих шляхів. Він може вкластися в зовнішню експансію для подолання своїх внутрішніх протиріч, а може цього не зробити. Тому що опції є всякі. Я з нещодавньої історії, ну відносно нещодавньої, Китай спробував провести спеціальну воєнну операцію у В'єтнамі у 1979 році. В'єтнам був набагато менший за Китай. В'єтнам щойно пережив руйнівну війну, спочатку проти Франції, проти Сполучених Штатів. Там громадянський конфлікт не припинився остаточно. Але тим не менше, китайці не змогли досягти своїх цілей і, на відміну від росіян, дуже швидко збагнули, що по чому, і свої війська вивели. І зараз Китай з В'єтнамом знаходиться у надзвичайно прохолодних стосунках, але тим не менше якось співіснують мирно. Власне, тому Китай може, він має всі там історичні, ідеологічні підстави до зовнішньої експансії, особливо на Тайвань, який вважає своєю невід'ємною частиною. А може цього і не зробити.
І тут історик лише розведе руками і скаже, що треба дивитися на стан справ в мізках вищого партійного керівництва. Я одне знаю, що спроба завоювати Тайвань не закінчиться Тайванем. Тобто його не проковтнуть так, як не проковтнули Крим, і тим більше повномасштабне вторгнення. Очевидно, що якісь будуть санкції, якесь буде збурення по всьому світу, і лише від китайців залежить, що вони оберуть. Оберуть вони відновлення там історичної справедливості і територіальної цілісності ціною війни, хоча б економічної, проти всього світу, чи скажуть, та ну його, цей Тайвань, якось прожили без нього і проживемо далі. Це все є питання до надзвичайно спекулятивної дискусії. Я не буду висловлювати жодних категоричних суджень, тому що може бути по-всякому, бо це Китай. Ну, безумовно, але з іншого боку, знаєш, я ж от про це, я не пам'ятаю, чи я минулого разу цей аргумент приводив, коли ми з тобою дискутували. От, знаєш, дуже цікавий момент, я от спеціально почитав, якраз от щодо Тайваню, де ще 200 років тому насправді жили не китайці. Там жили, по суті, ну, австронезійці, тобто ті, ну, от їм тоді найближчі, напевно, родичі – це гавайці, наприклад. Чому? А по тій простій причині, що китайська цивілізація завжди воліла, скажімо так, відкривати свій черговий Чайнатаун, куди переселилися китайці, не на незвіданих землях, де жили якісь, умовно кажучи, там аборигени певні. Ні. Їх завжди цікавили розвинені цивілізації. Тому Чайнатауни, грубо кажучи, були вже в Індії, там, не знаю, на Цейлоні, вони були в Індонезії, тобто там, де були, в В'єтнамі, до речі, тобто там були давні всякі цивілізації. А Тайвань їх не цікавив до останнього, тому що там нічого не було. І насправді китайці там з'явилися зовсім нещодавно, тому що а чого їм туди було їхати? І от мені здається, це, до речі, найбільша різниця, це навіть не ментальна, це вже прямо от фундаментальна, я би сказав, різниця між західним світом і китайцями. От саме тому мені здається, ті ж там, не знаю, англійці, норвежці, американці, німці, іспанці, французи, голландці, данці і так далі перлися в невідомість, більше з них вмирало, але тому що вони були спрямовані в це, знаєш, західний рух кудись, рух на захід. Китайці на захід не хочуть. У китайці хочуть жити в своєму маленькому Чайнатауні, навіть в своєму Китаї, навіть якщо він знаходиться не в самому Китаї. І от тому мені здається, це те, що буде завжди стояти на я вже мовчу про привабливість китайського проекту. Ну от, умовно кажучи, ти можеш мені назвати одну людину в світі, яка не є китайцем і яка хоче стати китайцем? От як така країна може перемогти в якомусь, знаєш, такому змаганні цивілізацій, якщо їй нема що запропонувати іншому світу? Ну, та ти можеш запропонувати? Арахамія? Арахамія – це понятно, це геній людства, це само собою. Ну, я серйозно, якщо без жартів. От що китайці можуть запропонувати світу, розумієш? Да, понятно, зараз вони там клуба біжених зібрали, там своїх сателітів Іран, Росію, КНДР, які від них все більше і більше залежать і так далі. Це понятно. Але знову ж таки, от це тобі навіть, ти розумієш, я коли дивлюся от на цю коаліцію, це ж навіть не схоже. Ну, ти розумієш, коли ми дивилися, наприклад, на передень Другої світової війни, в принципі, антикомінтернський пакт зібрав достатньо схожі країни по своїх тоді устремліннях, думках, бажаннях, баченню світу і так далі. Ну, по великому рахунку, це був клуб таких правих автократій, тоталітарних там і так далі. Перша світова війна, скажімо, там теж було більш-менш зрозуміло, що Німеччина, Австро-Угорщина, хоча вони все життя воювали, тут вони зрозуміли, що їх з усіх боків затисли, до них там приєдналися ще кілька країн, в принципі, теж більш-менш зрозуміло, хоча там чисто імперіалістичні були інтереси, але менше з тим. Що об'єднує, скажи мені, будь ласка, окрім ненависті до Америки, Іран і Китай? Тобто ультрарадикальну, ультрарелігійну, ортодоксальну таку автократію середньовічного типу і китайських комуністів. От що їх об'єднує? Чи Росія, яка по великому рахунку є, такою, насправді дуже право такою, клептократією, яка нічого спільного насправді не має з комунізмом і так далі. Тобто вони ж абсолютно різні, у них абсолютно різні уявлення про світ. Що б вони хотіли? Як вони можуть сформувати якусь реальну коаліцію? От мені от тут твоя думка цікава. Вони її не формують. Всі китайські союзники чи сателіти будуються винятково на двосторонніх засадах. На засадах двосторонніх відносин.
Це така штука, яку зауважив ще один дуже старий, але досі ще живий стратег Едвард Лютвак. От він спеціальну книжку написав про це, про те, як Китай веде свою зовнішню політику і геополітику в цілому. Китай уникає будь-яких багатосторонніх коаліцій. Це його принцип, правило, фундаментальна засада. На відміну від Америки, до речі. Угу. Він може мати скільки завгодно там союзників і сателітів, але завжди вони будуть на основі якихось двосторонніх взаємин. Тому ми можемо говорити, що Росія, там КНДР є норовливим васалом Китаю. Ми можемо говорити, що Росія стає молодшим партнером і скоро стане сателітом. Ми можемо говорити про якийсь там нерівноправний союз Ірану з Китаєм, але не про коаліцію, хай і на чолі з Китаєм, але не коаліцію. І саме тому кожен з цих випадків слід розглядати окремо. Я не бо знати якийсь там знавець КНДР, і моє знання обмежується тим, що я в курсі, що Китай може врятувати там КНДР від голоду у випадку чого, і Китай є для Північної Кореї вікном в світ. Через Китай корейські непрості діти вибираються на захід. Але на тому і все. Я не знаю, можливо, а я можу припустити, що КНДР потрібна Китаю для того, щоб американські бази в Південній Кореї не стояли прямо на кордонах Китаю. Оце мені видається надзвичайно важливим. Але я не буду в це заглиблюватися, тому що чорт його знає, що там далі і тому подібне. Але що я точно знаю, що немає трикутника Росія-Китай-КНДР. І КНДР, якщо веде якісь з Росією переговори, то це не тому, що їм Китай наказує, не тому, що Китай посередничає. І, можливо, корейці північні не будуть відправляти ніяких озброєнь росіянам, щоб росіяни про це не говорили. Це все потребує дискусії з фахівцями з цих країн. Що стосується Ірану, то їх поєднує з Китаєм передовсім нафта. Китай є зараз одним з найбільших покупців іранської нафти, а Іран певним чином майже всю там останніх років 50, та, може більше, так чи інакше перебуває під американськими санкціями. І Китай, користуючись цим, витягує собі іранську нафту. Тому їхнє суперництво, воно їхнє співробітництво між собою, воно антиамериканське, але не ідеологічне. Воно засноване передусім на економіці. Претензії у китайців до американців і претензії іранців до американців засадничо різні речі. І це знову ж таки підводить мене до думки, що можливо нічого глибшого і не буде. Як танкери іранські їхали, йшли, точніше, в Китай, так вони і будуть йти. Але це аж ніяк не означає, що між ними встановиться якийсь там воєнний союз і будуть вони битися один за одного до останнього. Так, китайці минулого там місяця посприяли відновленню мирних дипломатичних переговорів між Іраном і Саудівською Аравією, яка вважається оплотом американців. Це вже ні. Ну, Принаймні, бази є американські в Саудівській Аравії. Але сказати, що це крок до чогось більшого, ну, я не готовий. Тому відкинемо іранців і північних корейців, їх приєднує до Китаю їхні власні інтереси, а не коаліція, в яку має входити Росія. Це Москва транслює. От Москва транслює постійно всілякі геополітичні фантоми. От, мовляв, ми тут зберемося, нас тут в Євразії більша частина людства, більша частина економіки. От ми, китайці, да індуси, да от ми тут в ШОС, да от ми покажемо цим американцям кузькіну мать. Це видає, ну не те, щоб нерозуміння, можливо, вони все розуміють. Це видає просто російську пропаганду про те, що вони от там велика сила, об'єднання і тому подібне. Цього всього нема. Ніколи Китай з Індією не вступлять у воєнний союз,
і тим більше в трикутник з Росією проти Америки, тому що це абсолютно суперечить тому баченню майбутнього, яке будує і Китай, і Індія. Так само стосовно там Шанхайської організації співпраці, це великий економічний блок, який існує власне тому, що заплющує очі на політичні суперечки всередині своїх членів. Ми торгуємо, ми надаємо там економічні преференції, але ми не переводимо це в ніщо більше. І саме тому Китай, як найбільша економіка, має, до речі, з ШОСу зиск. А менші економіки, які до нього входять, абсолютно не факт. І, власне, це велика проблема, тому що у нас замість глобального вільного ринку по всьому світі формуються оці такі кластери регіональні. Ну, але це вже геть не моя тема, це з іншими людьми треба обговорювати. Коротше кажучи, в підсумку, ніякої великої антиамериканської євразійської коаліції немає. Є кілька країн, які борються чи суперничають з Америкою зі своїх особистих міркувань, і які між собою перебувають в певних двосторонніх стосунках, але говорити про єдиний фронт антиамериканський це просто російська пропаганда, не більше. Ну і тоді, друже, ми виходимо з тобою на висновок, що яка ж тоді нафіг світова війна можлива. Знаєш, якщо, грубо кажучи, це буде війна Америки, як завжди, в коаліції, при найгіршому варіанті розвитку подій, при великій, як завжди, в коаліції, де цілком можемо і ми опинитися, до речі, проти Китаю. Ну окей, але це ж не світова війна тоді виходить, це просто наказання страптіво, чергова опівна війна, чи там війна проти там жовтих пов'язок, ну я жартую, звісно, ну але ти розумієш, до чого я хилю. Тобто виходить, що Китай зі своєю політикою, що у нас нема союзників, у нас є тільки раби і сателіти, то вони тоді, в принципі, не можуть претендувати на те, щоб кинути реальний виклик американцям, чи можуть? От я все-таки хочу зрозуміти цей момент, чи ризикнуть? Ти мене підводиш знову до повторення того, що я вже сказав. Ну, це не питання геополітики, чи історії, чи економіки, чи чогось іншого. Це питання складу мізків дуже вузької групи осіб, які очолюють китайську компартію. Хрін його знає, до чого вони додумаються. Цілком можливо, що вони будуть вірити, як Путін в лютому, що, ну, точніше, Путін вірив це ще злітка 21-го, коли оцю свою статтю викатав, що варто лише зайти в Україну танковими колонами, як армія складе лапки, влада розбіжиться і все буде за 2 тижні закінчено. Можливо, вони думають, що якщо їм варто буде висадитися на Тайвані, як зразу все, одна країна, дві системи, і американці висловлять глибоку стурбованість, і на тому все закінчиться. Якщо вони в це вірять, а я не знаю, чи це так, то тоді вони можуть ризикнути, захопити лише Тайвань і сказати все. Більше ми нічого не завойовуємо, бо більше ніде Китаю нема, оце Китай. А з іншого боку, вони можуть і розуміти, що в такому випадку Америка може вступити у війну за Тайвань проти Китаю. Чорт його знає, це до психології китайських лідерів, а не до істориків, це я точно скажу. Зрозумів. Ну, дякую тобі за дуже цікаву бесіду. Я ж кажу, завжди дуже цікаво послухати міркування пана Сергія, тому що він, я би сказав, не просто історик, а ще історик такий, який має великий талант, це простими словами пояснювати, бо є, ну і тим більше є історики, які займаються там, грубо кажучи, своєю маленькою темою і не лізуть в інше. Сергій якраз от такий історик-популяризатор, я б це так назвав. Ми сьогодні, правда, не згадували твою чудову концепцію мультифронтира, ну, скільки ж можна про це постійно одне і те саме. Можна і про щось інше. Але в будь-якому разі я от єдине, що додам до твоїх слів, з твого дозволу, мені здається все-таки, що, от, по-перше, ти абсолютно правий, що тут багато що залежить від особистості позиції Сі Цзіньпіня, який чомусь, мені здається, раптом вирішив, що треба не відійти від політики Ден Сяопіна, і замість того, щоб економічно пробувати розширюватись тихенько і не претендуючи, треба різко грохнути по столу кулаком і сказати, ну да, у нас тут економічна криза, ну тоді будемо воювати. Ну, так робив дуже багато хто в своїй історії, закінчувалося завжди однаково. От, і не можу сказати, що я цьому не радуюся. Я, до речі, нагадаю, що вже був момент в історії людства, коли Китай навіть набагато більшу вже мав частку світового ВВП, ніж зараз Китай має. Це було
наскільки я пам'ятаю, в кінці 18-го, на початку 19-го століття, де Китай, якщо мені пам'ять не зраджує, що там 30 чи 35% світового ВВП мав. Ну і що? Сильно йому це допомогло? Ні. Прокляті європейці тоді спочатку знайшли спосіб на опіум підсадити керівництво Китаю, ну а потім як-то воно само пішло. От як завжди все через наркотики, да? Ну то я жартую, звісно. Ну побачимо насправді от те, що ти сказав. Єдине, що от мене більше все непокоїть у всій цій історії, щоб так не сталося, що Україна зараз своєю долею платить за те, щоб якісь дуже великі процеси вирішувалися, платити своєю долею приходиться за те, щоб Росія відкотилася до Московії, платити своєю долею за те, щоб світ все-таки не повторив історію світових воєн. Оце, напевно, наша плата за 30 років абсолютно якогось, не знаю, безчастя, в якому жила більшість українського суспільства, вважаючи, що взагалі якби не треба цікавитись. Якось воно буде. Да, ну от тепер ми бачимо, що якось воно не буде, хріново буде, якщо не подумати за себе. От якраз на дуже великих прикладах пан Сергій в тому числі це зараз вам пояснив. Дякую тобі дуже за розмову. Це був Сергій Громенко, український історик, громадський діяч, публіцист, журналіст, напевно. Теж, ну, хоча, скоріше, ти все-таки публіцист, тому що журналісти такі розумні речі писати не вміють, царян. От, я, наприклад, журналістів не читаю, тебе читаю. Так що я тебе не буду журналістом з твого дозволу називати. Дякую тобі дуже за розмову. Вам дякую, що дивилися і слухали. До зустрічі.